24 лютого, у другу річницю великого вторгнення російських окупантів, у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулася презентація книги Анастасії Петрової «Невже війна?». Це перша збірка віршів поетеси, яка вийшла друком у минулому році. У неї Анастасія вкладала всі свої емоції та біль від початку повномасштабної війни. Це емоції, які ми відчували, коли почалось саме вторгнення, які події були, як ми переживали вибухи, знаходили безпечні місця. В цій збірці кожна людина, кожен українець може побачити свою історію, свої переживання, відчути ті емоції, які ми вже ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. До збірки увійшли понад 20 поетичних творів. Вона була надрукована накладом у 30 примірників. Однак другий тираж авторка планує видати з більшою кількістю книжок. У цей важливий день підтримати Анастасію прийшли її близькі. Серед них мати авторки, пані Тетяна. Жінка ділиться. Раніше, звичайно, читала вірші своєї доньки. Однак ця збірка відгукнулась в серці по-особливому. Оці емоції, які вирують в кожному вірші, в кожному рядочку, в кожному слові, буквально, мене вони визивають сльози, визивають відгук в серці. І я надію, що кожна людина, яка прочитає рядочок чи хоч один вірш моєї доньки, вона відчує те ж саме. Завершується збірка «Невже війна» віршем про нашу перемогу, яку так чекає кожен українець. Анастасія Петрова розповідає, наразі в планах редагування та друк другої книги, тож на цьому творчий шлях авторки лише починається. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».